Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єршвець. Сьогодні, як ніколи, під час війни питанням номер 1 в українському тилу є робота правоохоронних органів. Робота, Ефективна робота правоохоронних органів по захисту українського тилу від колаборантів російської агентури, російських диверсантів. Від багато чого негативного, що, як гриби після дощу вилазить в важкий військовий час. І в місті секіряни, як по всій Україні, є з цим великі проблеми. Є багато дуже питань до місцевого відділення поліції номер 1 в місті секіряни. А питання у людей дуже прості: палили українські прапори. Зривали українські прапори, кидали в туалет. Палили могилу українського солдата з прапором, писали ФСБ. Всі ліси навколо міста Секіряни помічені мітками, повороти, професійно, мітять повороти, щоб вночі не збиватися. Питання одне: заяви були? Були. Поліція їх розглянула, розглянула, начебто. Списала. А знайшли тих людей, хто це робив? Не знайшли. Але це ще не все. Як кажуть, є причина, а є наслідки. Чому наша сукерянська поліція не може нічого знайти? От тільки списує матеріали або не реєструє. Тому що начальником поліції не являється Сергій Васильович Лунгу. Ні. Він являється тільки номінальним, як кажуть, начальником поліції. Свадібним генералом, як кажуть росіяни. А начальником Сукірянського відділення поліції номер 1 є місцевий авторитет контрабандист Кабан, який проживає в місті Сукірян. Так. Сірожа Лунгу, начальник поліції, сидить в кабінеті Секірянської, а всі вопроси в поліції і накази поліцейським віддає місцевий контрабандист Кабан. Він командує поліцейським, і поліцейські виконують його наказ. А Сірожа сидить в кабінеті, як свадібний генерал, і хлопає вухами. І до сих пір навіть не знає усіх вулиць міста Сокиряни. Хоча начальник відділення поліції номер 1 міста Сокиряни повинен на пам'ять, коли вночі його прокидають і кажуть: назви, де вулиця Покровська, він бах, повинен сказати, де. І номер крайнього будинку. Ось чому проблема. Проблема в тому, що на місцях, в регіонах, в областях, в прикордонних районах де-факто начальниками поліції, які віддають накази поліцейським, і поліцейські їм за гроші прислуговують, є місцеві контрабандисти. А начальники поліції, де юре, сидять в кабінетах і не контролюють або слабо контролюють оперативну обстановку в районі, або не контролюють зовсім, так як в місті Сокиряни на Сокирянщині. Сидить начальник поліції в кабінеті. Все. А то, що робиться в Брат'янівці, то, що робиться в Вашківцях, то, що робиться в Солобійці, на хуторі, він не знає від слова зовсім. Тому що рішає питання. З поліцейськими, дає команди поліцейськими, що робити авторитетний контрабандист Кабан, який живе в місті Сокір'яни, і рішає в поліції всі його вопроси. В цьому проблема зара нинішньої поліції української. Що поліцейські, замість того, щоб виконувати присягу на вірність українського народу, щоб нещадно боротися з диверсантами, з російською агентурою, з колаборантами місті секіряни на Секірянщині слухають, беруть грошики, долярики, євро, і виконують накази контрабандиста кабана, який проживає в місті секірянах. Авторитетний контрабандист. Як вам така картина? Картина маслом, як казали, в Одесі. І це є жорстокою реалією нинішнього сьогодення. На превеликий жаль, деякі працівники поліції відділення міста Сукіряни забули вже давно слова української присяги і підчиняються не своєму начальнику Сірожі Лунгу, який сидить як на весіллі в своєму кабінеті, а виконують накази контрабандиста Кабана, який для всіх і є начальником поліції міста Сукіряни, рішає любий вопрос. З вами Єр Швець, український історик та журналіст Сокір'яни Чернівецької області.